вижити. Олексій Хорунжий, пресофіцер ДСНС України, долучається до нашого етеру. Пане Олексію, радий вас бачити. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що у нас... Хотілося б від вас почути інформацію про розчищення завалів останнього ракетно-бомбового удару по Києву. Що там зараз з тими будинками, які взагалі там процедури зараз відбуваються вашими спеціалістами? Чи все обстежено, чи всіх поранених, покалічених, загиблих звідти дістали? Користуючись нагодою, хотів би привітати з професійним святом наших прикордонників і в подальшому захищати нашу мужню і героїчну, захищати нашу батьківщину і подяка від ДСНС. Тепер щодо завалів у місті Києві. Перше, зараз там працювали сьогодні на вулиці Глибочицькій, Шевченківському районі наші підрозділи. Значить, там обстежена територія, проведені аварійно-відновлювальні роботи, і на сьогодні ці роботи закінчені. Щодо стану будинку, то це, звичайно, буде з'ясовувати відповідна комісія, яка буде створена місцевою адміністрацією, куди будуть входити спеціалісти як і ДСНС, так і відповідно місцевих органів влади, і будуть визначати стан будинку і чи можливо його використовувати в подальшому. Щодо стану поранених, то тут уже питання до МОЗу. Така інформація. Тобто все обстежено, ДСНСники переконані, що там нікого під завалами більше немає. Я от, власне, про це теж запитував. Максимально сьогодні буде проведені роботи, і з-під завалів, окрім тих людей, яких дістали, вже нікого не виявило. Пане Олександре, ну і ми розуміємо, що знову ж таки знаходимося в переддень свят, коли люди масово почнуть відвідувати цвинтарі, напоминальні дні так звані. Що ДСНС з цього приводу може сказати нашим громадянам? Як себе поводити? На що зважати? Іти чи не йти? Як бути в цій ситуації? Ну, дивіться, в цьому році ми радимо громадянам, які йдуть на цвинтарі, а взагалі туди не йти. Чому? Перше, є загроза, особливо це стосується районів, деокупованих. І це стосується районів, які примикали до активної зони бойових дій. Причина перша, там будуть небезпечні предмети. І друге, все ж таки можуть бути ще і обстріли. Особливо це стосується районів бойових дій. Тому, знаєте, ціна висадки квітів або прибирання могилок може бути дуже високою. І ми попереджаємо людей, що краще в цьому році саме в тих районах, де проводились бойові дії, не відвідувати цвинтарі, тому що це може бути небезпечно для їхнього життя. Це стосується попередження виключно територій, які прилеглі до зони бойових дій або в зоні бойових дій. А, наприклад, ті регіони... Території, де окупованих територій. А ті території, де, ну, власне, відносно мирні, зрозуміло, що прилетіти зараз може будь-куди в Україні, але тим не менше, є там Вінницька область відносно тиха, Черкаська область відносно тиха, інші області, там захід України. Як там бути людям? Іти, не йти? Ну, це вже на вступ людей, по-перше. По-друге, тут треба дослухатися до порад місцевих органів влади і максимально виконувати їх. Це вже на розсуд людей. Здебільшого нас хвилює саме ті території, які можуть бути заміновані. І я вам скажу, що ворог використовував дуже великий арсенал боєприпасів і мін, і новітніх мін, і розтяжок. Тому, звичайно, підрозділи ДСНС максимально, я маю на увазі піротехніків зараз, максимально кожного дня виконують свої обов'язки, очищують території. Зокрема, і це стосується в першу чергу міст, населених пунктів, знов-таки поля і, звичайно, і цвинтарі. Але дуже велике навантаження, і поступово ці території очищуються. Тому знов-таки хочу звернутися до людей.
краще цього року утриматись від відвідування цвинтарів. Пане Олександре, є багато країн, які долучаються зараз, власне, до допомоги нам в плані розмінування. Як ці фахівці працюють? Вони приїздять зі своїм обладнанням? Де вони облаштовуються? Які ділянки для розмінування їм виділяються? Чи це там території звільнені? Чи це там безпосередньо поблизу з зоною бойових дій? Дякую за запитання. Дійсно, до нас приїхала команда із Сполучених Штатів Америки, яку входили і громадяни Німеччини, Польщі, Австралії. І залучалися вони до розбирання завалів і в Бородянці, і в Гостомелі на Київщині, і працювали разом з нами. Фактично це розбирання завалів було, і пошук, і виявлення підняття тіл загиблих з-під завалів. Ми готові приймати допомогу, ми готові залучати і команди міжнародні, але ми повинні, по-перше, забезпечити їхню безпеку, і, по-друге, до нас надходять заявки на використання таких команд, але ми уважно їх розглядаємо, дивимося, перш за все, на те, що люди можуть робити, в якій області ми можемо їх застосувати, і вже потім реагуємо на ці заявки, і вони можуть організовуватись і вже приїздити до нас, допомагати нам у тій чи іншій роботі. Щодо піротехнічних підрозділів, така ж ситуація. Ми зараз опрацьовуємо те питання розмінування, але це стосується більше районів, які не примикають до зони бойових дій. Це стосується деокупованих територій, і, звичайно, ми будемо раді долучити професіоналів для того, щоб вони допомагали нам у розмінуванні. Робота проводиться в цьому напрямку. Вони прибувають із своїм обладнанням і своїм спорядженням для цих робіт? Це одна із умов, щоб вони прибували зі своїм обладнанням, спорядженням, тому що вони знають, як з ним працювати, вони знають, як його застосовувати, тому щоб не було якихось незручних ситуацій, то, звичайно, краще використовувати своє обладнання. А ви порівнювали матеріально-технічне забезпечення, їхнє, наше, на якому ми рівні зараз? Ми на високому рівні, повірте. От Україна зараз, піротехнічні підрозділи, аварійно-рятувальні підрозділи, вони на високому рівні, але, звісно, ми зараз потребуємо більшої кількості важкої інженерної техніки, по-перше, тому що працюємо фактично кожного дня по розбору завалів, зокрема, це і працювали в Києві, і на Чернігівщині, Сумська область, Ахтирка, Суми, тобто там, де Харків, там, де проходять або проходили бойові дії або обстріли окупанту. Тому, по-перше, це важка інженерна техніка, по-друге, піротехнічна техніка, зокрема, спеціалізована, це для перевозки особового складу, це, зокрема, для виявлення вилучення боєприпасів, для перевозки боєприпасів. Тобто така от техніка нам, звичайно, зараз потрібна. Ми проводимо роботу зараз з міжнародними партнерами для того, щоб максимально залучити до проведення робіт такої техніки. Спасибі вам, Олександре, за ваші відповіді. Спасибі роботу всім рятувальникам. Вона зараз вкрай важлива, тому що від оперативності, від професійності ваших співробітників залежить сьогодні життя і здоров'я тих, хто опиняється у скрутних ситуаціях.